Зморшки під очима – це перша ознака старіння, яка починає турбувати кожну дівчину. Адже саме в цій області шкіра найтонша та зморшки появляються раніше всього. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами чудовим рецептом крему для шкіри навколо очей з комбінацією ефективних компонентів, а також живильною дією. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я показую чудові рецепти виготовлення косметики своїми руками. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити новий рецепт, а також ставте вподобайки цьому відеоуроку. А я тим часом переходжу до приготування. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів. Ложки, міксер, ваги. І купити ви можете все в магазині Bure.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. І починаю приготування з першої жирної фази, де я змішала 3% емульгатору Emulsifos та 2% емульгатору Amisol Soft, які в комбінації дають чудову зволожуючу емульсію. Далі до рецепту я додаю 2% цетилпальмітату та 0,5% батеру манго для живильної дії, адже зазвичай шкіра під очима тонша і сухіша, ніж шкіра обличчя. Після чого я додаю суміш із 5% емоленту каприлік, каприк, тригліциріди, а також 3% емоленту сенсолен. Емоленти ви можете замінювати на інші за вашим бажанням. І останньою я додаю 3% олії кунжуту. Також в цю фазу я додам 0,5% гамма-орезанолу, який слугує антиоксидантом як для самої жирної фази, так і для шкіри. І для його розчинення він потребує нагрівання разом з оліями. Далі я беру стакан з підготовленою дистильованою водою із фази номер 2 і відправляю обидва стакани на водяну баню нагріватись до температури приблизно 80-85 градусів Цельсія на протязі 10-15 хвилин. І не забуваємо розмішувати компоненти із жирної фази для гарного розчинення всіх сухих інгредієнтів. А тим часом я перейду до приготування фази номер 3. Де я беру стакан з 4% дистильованої води і розчиняю в ній 2% ніацинаміду, а також 3% зволожуючого компоненту акваксил. А ось інші активні компоненти я додам прямо в готову емульсію трішки пізніше. Коли обидві фази вже нагрілись на водяній бані, я беру фазу номер 1 з жиророзчинними компонентами і додаю туди 0,7% консервантів еуксил PE9010 та 0,5% вітаміну Е. І далі в гарячу водну фазу я також буду додавати компоненти. А саме 3% пропандіолу для додаткового зволоження та підсилення дії консерванту. Далі 0,5% кофеїну для тонізації шкіри. І кофеїн гарно розчиняється тільки в дуже гарячій воді. А також 0,3% гелеутворювача Solagum AX. Далі гарно все розмішую і знову відправлю обидва стакани на водяну баню нагрітись до температури 80 градусів Цельсія. Після повторного нагрівання та повного розчинення компонентів я починаю емульгування. Для цього я наливаю жирну фазу номер 1 в водну фазу номер 2 і хвилинку перемішую на невеликій швидкості для контактування фаз. А далі декілька хвилин я розмішую на великих обертах міксеру. Після чого я кладу стакан на магнітну мішалку і залишаю перемішуватися, поки емульсія не охолоне до 40 градусів Цельсія. Далі при вімкненій магнітній мішалці я додам розчин ніацинаміду та акваксилу. І залишу перемішуватись 1-2 хвилинки. І далі мені потрібно додати самі круті активні компоненти, які будуть надавати антивікову дію. А саме 4% фітоцелтек Malus Domestica. Це стовбурові клітини швейцарського яблука, які вже багато років використовуються в косметиці для розгладження зморшок. Також 3% актива комбучка, який стимулює диференціацію адипоцитів і тим самим створює ефект ліпофілінгу. І наостанок я додаю 2,5% пептида Синхікен, який збільшує щільність шкіри,
стимулює вироблення гіалуронової кислоти і колагену. І завдяки цьому його порівнюють з уколами гіалуронової кислоти для заповнення зморшок. І далі мені потрібно гарно розмішати емульсію. Спочатку я використовую міні-міксер, щоб добре вмішати всі активні компоненти. І далі я переходжу на вимішування за допомогою ложечки. Чому я роблю саме такі етапи, я розповідала в іншому відеоуроці про створення правильної емульсії та головні помилки початківців кремоварів. Переходьте та дивіться. Після повного розмішування крему та його охолодження до кімнатної температури мій процес можна рахувати завершеним, але в кінці я обов'язково перевіряю рівень кислотності крему, який в мене вийшов. Як ви бачите, він зараз показує значення приблизно 5,92. Як для мене, це ідеальний рівень pH для крему навколо очей. Я завжди роблю такі креми з трішечки завищеною кислотністю. Далі переливаємо готовий крем в вакуумний флакон для надійного зберігання. І використовуємо двічі на день, щоб помітити результат вже через декілька тижнів. Зараз емульсія достатньо рідка, але до завтра вона змінить свою структуру і стане набагато щільнішою. Я дякую вам за перегляд цього відеоуроку і обов'язково переходьте до перегляду інших антивікових рецептів. Дякую за ваші лайки, коментарі і до зустрічі вже через тиждень.